Запрошую до слова поліцейських офіцерів громади коротко розказати про те, хто ви як, про свою роботу. Можливо, будуть запитання в депутатів, дасте свої контакти, і потім розглядаємо перше питання по поліції. Доброго дня всім. Я Богдан Кляско, капітан поліції, поліцейський офіцер громади Долинської територіальної громади. На даний час у нашій громаді, включно зі мною, працює ще 5 поліцейських офіцерів громади. Коротко про нас. Поліцейський офіцер громади в Україні як проект почав запроваджувати з 2018 року, і він працює і розвивається за міжнародної підтримки для підвищення кваліфікації правоохоронних органів ICTA юстиції США. По їхній програмі почали в нас в Україні запускати цей проект, і він спрямований на взаємодію поліції громади, на будування партнерських відносин. Що воно саме хотілося би побачити, і ми стараємося впровадити, це тісне спілкування поліції з населенням, і що населення у поліції бачили помічників, а не каральний орган. Тому ми спрямовані на профілактику правопорушень, на встановлення місць скупчення та підвищення криміногенної обстановки і спільно з громадою вирішення цих проблем. Можу сказати, навіть відзначити, що ми близько півтора місяця працюємо. Після курсів вже є позитивні зміни. Керівництво ОТГ йде нам на зустріч. Можу відзначити, що за нашим зверненням була почищена територія колишньої нафтобази, де досить збирався складний криміногенний контингент, наркоман, крадії, де переховувалися металоломи, викрадені з дач. Також у нас постало питання по стихійних сміттєзвалищах, які на даний час почали вирішуватись. Однак потрібно спільними зусиллями і депутатів, і старост, і нас якимось чином роз'яснити людям, що вони смітять там, де живуть. Чомусь наші люди цього не хочуть зрозуміти. Працювати будемо разом. Ми, надіюся, тісніше познайомимося з депутатами, щоб кожен депутат на своєму округу знав свого поліцейського офіцера громади. Передамо візитки, будемо спілкуватись. Зауважу, у нас створена група офіцерів громади Долинської ТГ, де би ми хотіли також долучити всіх депутатів. І куди би можна було звертатися нам з якоюсь допомогою. І ви би якісь питання висвітлювали, щоб це бачили всі. Я думаю, що ми спільними зусиллями зможемо покращити життя в нашій територіальній громаді. І найвищою оцінкою буде подяка людей і довіра до нас. Дякую. Дякую. Богдане, чи є запитання у депутатів? Всі доєдналися до групи? Ще не всі, але доєднайтесь. Контакти, телефони, візитки. Ми можемо залишити візитки, а можна, якщо буде перерва, щоб залишитися, якщо не всім депутатам, наприклад, з іншого округу не потрібен номер телефону поліцейського офіцера громади, можна об'єднатися депутат певного округу свій поліцейський офіцер громади, а можна всіх нас взяти номера телефонів. Як ви забажаєте? В робочому порядку. Дякую за коротенькі прислання. Іван Іванович. Ми на даний час, наша посада звучить поліцейський офіцер громади Калузького відділу поліції. Однак ми підзвітні територіальній громаді і затверджуємо плани роботи у нашого начальника відділення поліції номер 1 міста. Оперативно підпочвань до Долинського району? Калуша. А наряди вас стали? Ні, наряди з нас зняли. Ваша робота заключається на території. Показники також зняли. Да. Більше немає запитань?
Володимир Євгенович? Офіційний час, режим нашої роботи – це з 9 години по 18. У нас є планшети, де ми реєструємося, і це визначений час роботи. Якщо виникає якась потреба, щоб ми продовжили свій час роботи, ми заповідаємо у Франківськ на управління превентивної діяльності і кажемо, в зв'язку з тим-то і тим-то ми продовжуємо свій час роботи там до певної години. І ми можемо ці свої години, які ми ніби перепрацювали, можемо взяти вихідний, ну а можемо, ну не вихідний, а ту кількість годин менше. І робимо відпрацювання нічні, їздимо так само, повідомляємо УПД, подаємо рапорт на начальника відділення поліції, він видає доручення, ми згідно доручення тоді відпрацьовуємо нашу ТГ. У кожного поліцейського офіцера громади є свій службовий транспортний засіб. Ви знаєте, ми отримали 5 автомобілів Дастерів, повністю укомплектовані, всім необхідним для роботи поліцейських офіцерів. Держава виконала всі свої зобов'язання, насправді так, як гарантували, так, як декларувалося, все повністю укомплектовано. І громада свої також виконала щодо забезпечення належних умов роботи. Приміщенням ще є технічні моменти щодо оснащення, але вони вирішуються в робочому порядку. Ми проводимо щотижні наради, оперативно працюємо. Ну, я переконаний, що такий проект національний, така співпраця поліції і громади буде дуже, дуже плідною і корисною. І підвищиться не тільки безпека громади, а й взагалі відношення до правоохоронних структур. Давайте, Іван Іванович. Я думаю, що це буде доречно всім, тому що ви кажете, робочий час до 17:00. Якщо потрібно, то ви можете рушити. Але я думаю, що всі люди з громадки розуміють, що найбільша потреба працівників міліції – це якраз коли йдеш в дискотеки, весілля, міські клуби. І профілактично десь в годині 11 проїхати по селах. Це буде найкращий результат, можна буде третю розвитку. Тому в мене є пропозиція коректувати ці плани і, в принципі, роботу все-таки планувати на нічний час. Бо зараз днем всі СРТ ніби нічого не стоїть. Ті, хто не мають спати, якраз деякі елементи нашого суспільства починають пошкодити. Це ваша робота, тут я попросив Комілюва Василь. Я правильно сказав, у нас здійснюється відпрацювання, це нічне патрулювання. І ми патрулювання плануємо так, що коли ми виходимо на день, ми вже ніби працюємо сутку. Робимо з 18-ї і по 4-ту годину, бо від 4-ї вже переважно всі сплять і злодії десь не дають. Немає смислу. Таке відпрацювання за цей місяць у нас вже було 4, і можу відзначити, що ми проїхали купу бензини з Рахині на велику долю і не зустріли ні одного автомобіля. Однак ще велика проблема в тому, що в нас створені соціальні групи. І ми знаємо, бо у кожного є знайомі, які є десь в тих групах і нам показують. Ми заїжджаємо тільки на новичку, пишуть у великій турі, що ми вже там. Поліцейський автомобіль на малій турі, Лопінка вже пише, що автомобіль на малій турі. І навіть є дуже багато таких людей, це старші жінки, які пишуть навіть образливими словами, що поліція їде, а потім звертаються з якимись проблемами. Для цього тратити час, і будемо вам з'їхати на обговорення, там вже всі знають. Ось що ж і мова. І не можна це до людей донести. Можливо, депутати зможуть нам підказати, якось вплинути на людей з цими соціальними групами, тому що у цих групах не тільки люди, які там бояться отримати штраф за якесь порушення правил дорожнього руху, чи так як у селах поки що розповсюджена думка, що вони будуть вести гній тракторцем, а ми їх будемо штрафувати і цей трактор забирати. Такого не було і не буде, що хтось буде вести гній, його будуть штрафувати. Але в цих групах є також і злодії, які бачать, де ми є, які відслідковують цих групах також. І на даний час у нас пішли крадіжки металоломів із дач, по селах. Ми нічого не можемо зробити, бо куди ми заїжджаємо, все, там знають. І навіть є хата, в якій щось викрали з боку, ну, вікно виходить, і людина каже, я нічого не бачу.
Ну, є щось питання. Добре, ну, робочі моменти, коли ми почнемо та перетворювати діалог, то буде довго. Якщо, Іван Іванович, щось таке, будь ласка, ще раз. Я хотів би вам сказати, що... Він просто стоїть сфери. Дивіться на розпартнера, тому ваше завдання більше допомагати. Скажу одну таку ремарочку. Мій товариш поїхав в Японію, їде машина і не знає куди. І, ну, думає, мені треба направо. Він хотів повернути направо, тут поліцейський біжить, його підняє і каже, ви туди не повертайте, бо ви туди повернете, я вас можу штрафувати. Тому я вас прошу сійти перед перехрестком, але сам коли вже повернуть, але що ви не на це й націлені. Він буде розуміння. Дякую, Іван Іванович, він свого досвіду роботи також в органах. Це вам радить, ви прислухайтесь до того. Так, то буде важливо. Дякуємо, Богдане. Дякуємо.